Але рухаємось далі. Тож, Асоціація міст України спільно з Конгресом місцевих і регіональних влад Ради Європи працює для посилення місцевого самоврядування в Україні. Про це розповів голова АМУ, мер Києва Віталій Кличко в своєму телеграмі. Він поспілкувався з генеральним секретарем Конгресу Маті Морі, і Кличко написав, обговорили також подальшу підтримку України в боротьбі з агресором, втілення реформ і повоєнній відбудові.